Добрий вечір. Як завжди у цій порі на телеканалі «Миколаїв» вас вітає наша команда інформаційників. Розповімо про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. Нові ціни на проїзд у маршрутних таксі. Рішення щодо підвищення вартості проїзду підписав міський голова Олександр Сінкевич. Мотоцикл «Сузукі» у подарунок. Багатодітний миколаївець отримав завдяки програмі Міністерства юстиції безоплатна передача. Про ці та інші події більш докладно. Одеський апеляційний суд відмовив Олександру Сінкевичу та чотирьом його представникам у закритті апеляційного провадження відносно поновлення його на посаді Миколаївського міського голови. Про деталі судового засідання нашим журналістам розповів один з адвокатів мера Євген Павлович. На вчорашньому засіданні ми розглядали питання про розгляд нашого клопотання щодо закриття апеляційного провадження. На наш погляд, позивачі неналежні. Два депутати міськради, які подали апеляційні скарги, на наш погляд, не мають права подібного апеляційного оскарження. І наші доводи були викладені суду. Ми припускали, що суд може сприйняти наші доводи, може не сприйняти. Тут 50 на 50. В принципі, ми розраховували, що цей процес займе близько 4 засідань. В принципі, воно так і виходить. Тому рішення трошки, з одного боку, очікуване, з іншого боку, хотілося, щоб це закінчилося швидше. Тому все йде за планом, так, як ми і планували. З 1 липня пасажири побачать у миколаївських маршрутках нові цінники. Відповідне рішення підписав міський голова Олександр Сінкевич. На засіданні виконкому, де розглядалось це питання, він вніс доповнення до рішення – дозволити збільшити тарифи за умови встановлення на маршрутках GPS-трекери. Термін дав до 26 червня. Перевірили виконання розпорядження мера члени транспортної комісії. Працівники фірм-перевізників продемонстрували, на якому сайті і скільки машин можна побачити онлайн. Схема створена для планування поїздок гаража. Тут можна побачити, вибрати определений маршрут, але кількість машин, які може показати EasyWay 189, зв'язана з особливими алгоритмами роботи. Сьогодні на Фейсбуці пишуть, що поки 170 машин встановлено, а повинно бути 1000. Я про те й говорю, не 170, а за фактом 434. Не 1000, а приблизно 600-650. У відділі транспорту нам прокоментували, чому миколаївці не бачать цих машин онлайн. Більше кількість перевозників віднеслись добросовісно. Більша кількість перевізників поставили сумлінно, почали встановлювати. У них вже були встановлені трекери у всіх. Але в зв'язку з тим, що тривалий час не було проплати на сім-карти, їх зараз замінюють, перепрошивають і трекери починають працювати. Віалон, який ми бачимо, ми з комп'ютерів в кабінеті бачимо це все добре. Де машини знаходяться, коли виїжджають, де вони гаражуються. Але і друга програма, що доступна для городян, вона ще сира. І практично мало видно. Наприклад, на Віалоні показує 450 транспортних засобів, а на другій програмі, що доступна городянам, набагато менше. З'явилися інформації про відмову двох фірм-перевізників встановлювати трекери. Цитували міського голову Олександра Сінкевича щодо розірвання угод з цими фірмами. Є два перевізника, які не сумлінно поставились, повільно працюють в цьому напрямку. Це перевізники «Пік» і «Еталон Авто». «Пік», який обслуговує 2, 9, 17 маршрути, 52 і 91. І «Еталон Авто», який перший маршрут. На цих підприємствах, звичайно, все повільно відбувається. Але вони пообіцяли, що попрацюють над недоліками. Але там питання стоїть не тільки в перевізниках, а й в підряднику, який не встигає на даний момент прибрати недоліки. На сьогодні трекерами вже обладнано 479 маршруток. Їх можна відслідкувати з допомогою спеціального електронного додатку. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Пенсіонерка Людмила Шевченко, 40 років, мешкає у будинку на вулиці Біла, 61А, що у Заводському районі. Більше 10 років веде листування з Миколаївводоканалом. Вона говорить, що комунальники нараховують плату не по факту спожитих кубометрів, а по кількості прописаних у квартирі людей. У двокімнатній квартирі прописано троє, втім мешкає Людмила Шевченко сама. В 2005 році було встановлено лічильник на воду, але жінка запевняє, що Миколаївводоканал нараховує її сплату за кількістю зареєстрованих осіб у квартирі. Я розходую один куб в місяць.
Я витрачаю один куб на місяць. Для чого? Для того, що в мене каналізаційні труби всі поржавіли, погнили, попсувалися. Користуватися ними не можна. Ну і так, тим більше одна людина помилась у мисочці, вилила з балкона. Начальник Абонентського відділу комунального підприємства «Миколаївводоканал» Сергій Василенко говорить, що Людмила Шевченко кожен місяць сплачує відповідно показникам лічильника. У Людмили Іванівни приписано 3 чоловіка. У Людмили Іванівни зареєстровано 3 людини, а пільгою 25% дітей війни користуються. Вона одна. Алгоритм нарахування наступний. Встановлений Кабінетом міністрів згідно з постановою номер 630. Об'єм води наше підприємство ділить на кількість прописаних. І тільки частина, 1/3, нараховується за пільгою 25%. У Людмили Шевченко є статус дитини війни. Вона вважає, що «Миколаївводоканал» має враховувати цей факт при складанні рахунків. Є роботники. Мені працівники підприємства відмовляють, не маючи на це причин. За словами начальника відділу управління соціальних виплат і компенсацій Заводського району, згідно з законом України про соціальний захист дітей війни, Людмила Шевченко отримує знижку при сплаті за водопостачання у розмірі 25%. Підприємство надавач послуг «Миколаївводоканал» щомісячно подає розрахунки вартості наданих послуг, і ми компенсуємо ці 25% згідно їх тарифу, згідно норми. Сергій Василенко додає, згідно того ж закону, пільгу Людмила Шевченко отримує лише на 1/3 спожитих кубометрів. Якщо жінка надасть водоканалу офіційні документи з місця проживання інших зареєстрованих в цій квартирі осіб, то пільгу можна буде оформити на весь об'єм. Якщо вона дасть нам цю довідку, то ми будемо ділити не на 3 людини, а на 2 або 1 людину. Тобто відсоток нарахування буде трішки менший. Вікторія Андрушки, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На Чорноморському узбережжі Миколаївщини у період купального сезону разом із людьми на пляжах з'являються і плавзасоби, які можуть загрожувати здоров'ю та життю відпочиваючих. Наскільки безпечно проводити час на пляжах, курортів – далі у відеоматеріалі. Катамарани, човни, водні скутери, банан, плюшка – далеко не всі плавзасоби, які можна взяти на прокат на узбережжі Чорного моря. Кожний надувний матрас або банани, які використовуються для катання, вони є небезпечними для громадян. Період катання є можливість отримати травми, які також можуть бути несумісні з життям. У мене просто вопрос. В мене одне питання, яке я не маю кому поставити. Хто розміщує ці атракціони та приймає рішення, скільки їх має бути на пляжі? Тому що все ж таки на пляжі діти, на пляжі відпочивають люди і вони мають бути у безпеці. Проїжджаючи по головам скутер, банан і пролітаючи кожні 5 хвилин плавзасіб створює певну небезпеку. Дозвіл на облаштування місць, де ними користуються, погоджується із Укртрансбезпекою. Але це не єдина інстанція, з якою необхідно узгоджувати надання послуг прокату. Сьогодні ми вже знаємо, де ці люди, які будуть надавати ці послуги, будуть розміщені. Вони знають, які вимоги їм будуть висунуті для того, щоб вести цей бізнес. Ну і на першому місці, безумовно, життя, здоров'я відпочиваючих, які прибувають на відпочинок у наш регіон. Управлінням, відділом державного контролю та нагляду за безпекою на водному транспорті управління Укртрансбезпеки Миколаївської області було складено 2 приписи на заборону експлуатації пунктів прокату, у яких відсутні погодження, та будемо казати, біля 10-12 протоколів про адміністративне правопорушення. Це тільки на початок, будемо казати, сезону. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, на Миколаївщині цьогоріч з різних причин у воді загинуло 17 осіб, 4 з них – діти. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора багатодітний батько з нашого міста Євген Ткачишин у Черкасах безоплатно завдяки програмі Міністерства юстиції «Безоплатна передача» отримав для своєї родини мотоцикл. Ніч в дорозі, і сьогодні Сузукі 1996 року випуску стоїть у Миколаївському автосервісі.
Про те, що в Україні існує така програма безоплатна передача користування конфіскованого майна, Євген Ткачишин дізнався 6 років тому. Право на отримання конфіскату мають органи державної влади, заклади охорони здоров'я, освіти тощо, воєнізовані формування, а також такі сім'ї, як у Євгена Ткачишина. Ми, як дитячий будинок сімейного типу, потрапляємо під статус тих організацій, які мають право отримувати безоплатно те чи інше майно від держави. У Євгена Ткачишина троє своїх та шестеро прийомних дітей. Отримати легковий транспорт у такий спосіб не вийшло, тому в січні цього року подав заявку на мотоцикл. І влітку отримав позитивну відповідь. Тим більше, що наші діти мають хист до техніки. Ми їздимо на мотокроси, гонки, ми є свідками всього цього. Багато емоцій. Бачили там хлопця років 10, здається, він посідав перші місця. Ну і завжди було таке бажання. А тут з'явилася можливість. Ну, спробуємо. Одразу по прибутті до Миколаєва Євген Ткачишин привіз мотоцикл до автосервісу. Так, в цілому, як би неплохо виглядить, а зеркал нету, поворотників нету, вода причальна. Після ремонту і відновлення байку його треба буде поставити на облік та зареєструвати. А тоді вже багатодітний батько Євген Ткачишин навчатиме своїх дітей керувати мотоциклом. Марія Савицька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Війна без коментарів та світ, який ми захищаємо. Під такими назвами вийшла серія фотокниг про війну, які презентували у Києві. Перший том – це збірка знімків цивільного населення, яка розповідає про українців, яких захищають наші бійці на передовій. Друга книга вибрала в себе фотографії бойових дій на Донбасі. Про це повідомляють наші колеги з військового телебачення Мар'яна Маркевич та Вадим Стасюк. «Війна без коментарів та світ, який ми захищаємо». З такими назвами вийшла серія книг, яку сьогодні презентували у Києві. Один том – це збірка знімків цивільного населення, українських громадян і, власне, про те, кого і що захищають наші бійці на передовій. Друга книга вібрала в себе фотографії бойових дій на Донбасі та те, як наші захисники відстоюють свою державу. «Довгий час ми чуємо в свій бік, що в різних країнах світу мало чують про події, які відбуваються в Україні. Війна без коментарів. Книга ця була презентована на заходах в НАТО, в штаб-квартирі НАТО і заходах під егідою ООН. Вона вже роздана високопосадовцям і взята до уваги». Вікторія Кушнір, власне, і стала ініціатором цього проекту, аби якомога більше громадськості в Україні і у світі бачили обличчя війни та знали, що відбувається на сході України. Самі фото зібрані у воєнкорів оборонного відомства і цивільних кореспондентів, які працювали на передовій протягом останніх 4 років. Тільки потім, коли фотографії трішки відлежаться, пройде час і якось починаєш розуміти, що це вже історія, і ця робота, яка зроблена тобою, це теж історія. Наприклад, я не мог зрозуміти, що якось якимось чином потраплю фотографіями в історію з подій, коли у 14-му році, 5 липня, наші військові звільнювали Слов'янськ, Краматорськ, Артемівськ, інші города. І тільки от з часом розумієш, що це вже створена історія. Я відчуваю якраз свою історичну роль, хай це звучить якось пафосно, але це правда. Тобто хтось повинен це робити, якщо не я, то хто? Коли в такі проекти зовуть, звісно, що я можу дати будь-яку фотографію, яка буде потрібна. Тому що це лише те достатньо мала якась часточка, яку ми можемо дати допомогти. Тому що постійно про це треба казати, постійно про це треба нагадувати. Війна не закінчилася. Виставка фото, які ввійшли до книг, відкрита у центральному будинку офіцерів. Самі збірки планують передати до бібліотек, шкіл та вищих навчальних закладів. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли розповісти вам. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю вдалого завершення дня.